новим тролейбусом. На продовжений маршрут номер 12А виїхав ще один Вінлайн на автономному ходу. Курсуватиме новобранець за вже знайомим вінничанам маршрутом. 12А – Гніванське шосе, Немирівське шосе. Тому що недостатньо одної машини, ми плануємо на цей маршрут з часом 4 машини направити. Тому що була, по-перше, інтервал часу невеликий, а по-друге, що якщо якийсь тролейбус потрібен на обслуговування стає. Виготовлення тролейбусів з акумуляторами в рази дешевше, ніж прокладання нових ліній із встановленням опор, мереж та нових підстанцій. До того ж, у кабіні водія все автоматизовано. Як тільки лінія закінчується, струмоприймачі опускаються. Цей процес камери транслюють на моніторі, за процесом можна спостерігати з салону. Цікаво працювати. Трошки більше інформації треба більше знати. Чим звичайний водій. Нагадаємо, перший Вінлайн виїхав на подовжений маршрут у вересні минулого року. До кінця цього запланували випустити 10 автономних Вінлайнів. Вже невдовзі за вікном зійде перша різдвяна зірка. І традиційно головною стравою на столі українців у Святвечір є кутя. Тож ми вирішили порахувати, скільки коштує приготування головної різдвяної страви. Виявилося, в порівнянні з минулим січнем ціна зросла майже на 15%. І це якщо готувати за класичним рецептом. За класичним рецептом для приготування куті знадобиться 2 склянки пшениці. Це коштуватиме понад 9,5 гривень за умови, що кілограм не більше 20. Третина склянки меду обійдеться в 17 гривень 25 копійок. Ціна однієї склянки родзинок трохи більше 13 гривень. Мак в куті 2021-го – один з найдорожчих інгредієнтів. За склянку правлять понад 17,5 гривень. Та всі рекорди б'ють горіхи – майже 39 гривень за склянку. Тож в результаті 1,5 кілограми куті на різдвяному столі коштуватиме родині майже 100 гривень. Різдво Христове християни східного обряду відзначають в ніч 6 на 7 січня. В цей час розпочинаються 12-денні святки, які традиційно супроводжуються вертепом, колядками і привітаннями. Ми стоїмо на порозі тої довгоочікуваної ночі. Ночі світла, миру і добра. Ночі, коли ангели сповістять вже вкотре, а якщо брати точніше – 2021 раз про пришестя у світ Христа Спасителя. Щоб ви мали здоров'я, щастя, мир, любов, радість і добро в своїх сім'ях, в своїх родинах і в цілому в нашій Україні. Втім, у 2021-му у святкування Різдва пандемія внесла свої корективи, тож медики закликають відмовитися від масових зібрань та дотримуватися карантинних вимог. А священники пропонують вірянам альтернативні способи служіння. Зокрема, опівночі на телеканалі «Віта» транслюватиметься святкова служба із Спасо-Преображенського кафедрального собору. Завжди церква закликала, бережіть себе і бережіть ближніх своїх, якщо особливо ви маєте певні якісь такі моменти, що ви відчуваєте захворюваність, будь-що, чи то нежить, як то простудні такі показники, або щось інше, краще залишатися вдома і не йти не тільки до храму, а в будь-в які місця, де є скупчення людей. Це буде якраз виконання заповіді Божої про любов до Бога і до ближнього свого.